За словами голови батьківського комітету Гнатівської школи Олени Іськової, батьки були проти, що таке рішення сільської ради про реорганізацію відбулося без згоди громади села. Організовували збори в нас в селі, були підписи, збирали підписи всіх жителів села, і ні один житель села не сказав про те, щоб закривали школу. Всі проти цього. Якщо треба, то будемо боротися далі, бо про рішення суду вони не звертають уваги. Ми найдальша школа, найдальше в самому кутку власне Хмельницького району, і маємо повне право залишитися. Хоча б одна філія дев'ятирічка, тому що на відстані 26 кілометрів не залишають жодної школи дев'ятирічки. Тільки початкові школи і дві середніх школи, які близько до міста. Це Стучинці і Лісові. Зараз батьки виграли суд першої інстанції, каже їх представник у суді, адвокат Андрій Говорецький. В даному випадку неправомірним є рішення Лісогенівецької сільської ради, яку неправомірність на даний момент вже визнав Хмельницький окружний адміністративний суд. Якщо дане рішення стосується всіх шкіл, хто судиться? Голова Лісогенівецької об'єднаної територіальної громади Віталій Гралюк з даним рішенням не погоджується. З позовом ми не згідні подавати апеляцію. За словами директора департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Олега Фасолі, цьогоріч 57 навчальних закладів області змінили свій статус. У цьому році фактично ліквідовано 16 навчальних закладів, які припинили своє існування. 10 навчальних закладів понизили ступені навчання. І ще 31 навчальний заклад, призупинили свою діяльність через перетворення їх у філії опорних навчальних закладів чи загальноосвітніх навчальних закладів. Така тенденція була і в минулому році, хоча у цьому році ми спостерігаємо десь на третину більше закладів, які оптимізовані. Я думаю, що до 1 вересня буде прийнято ще ряд рішень стосовно приведення мережі до оптимальної чисельності. Лісогринівецька об'єднана територіальна громада має одну із найнеефективніших мереж, як з точки зору фінансової, так і з точки зору, якісної освіти. Тому департамент освіти повністю підтримував дії Лісогринівецької об'єднаної територіальної громади. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.